Почувши фракцію, долучились до неї, можна сказати, з самого початку. І приємна місія те, що ми знову можемо зустрічатися з нашими волонтерами, передати цю кількість кришечок, які ми зібрали на нашому підприємстві, залучили до цього наших всіх працівників, небайдужих, і практично це наша маленька лепта для покращення тих умов, у яких перебувають наші бійці ЗАТО, які потребують медицинської допомоги. Наші працівники ще долучилися до цієї акції фінансово. Вони зібрали зараз теж кошти, і я би хотів передати, якщо можна, конверт, то для фінансової підтримки наших бійців для їхнього лікування. О, вони вже підписані, приносять. І тут теж. Це все теж кришечки. Ну, перш за все, я хотів би подякувати керівництву та всьому колективу АВ за те, що вони постійно нам допомагають, постійно підтримують, адже це вже не перший раз вони допомагають як фінансово, так і кришечками. Тож велике їм спасибі. Що стосується кришечок, то да, ходить інформація, що нібито з кришечок виготовляють протези. На самому ділі воно трошки інакше, і коли ми започатковували цю акцію, ми також у відеозверненнях доносили інформацію, що кришечки лише потрібні для того, щоб їх відправити на переробку. А вже відповідно кошти, які виручають за ту переробку, направляють і акумулюють, і закуповують протези. І, до речі, з благодійним фондом, яким ми співпрацюємо, ОВЕС, є інформація, і було по телебаченню, що завдяки таким кришечкам було зібрано достатню суму коштів і закуплено із Ізраїля новейший протез. Тобто можна побачити, вже наочно є інформація, щоб люди не думали, що то міфи, воно дійсно працює. І у цьому, що був закуплений той новіший протез, є участь Виноградівського району, адже це вже в нас другий транш такий великий, що ми відправили на Київ. Зараз, як ви бачите, я вже теж знову назбиралося, і ми будемо відправляти черговий. І також основним ще, хто нам масивно допомагає, то є школи наші. Адже цю акцію ми започаткували і в школах. І основну, і більшу частину – то школи. Ще я ж також, уже користуючись можливістю, хочу подякувати в першу чергу всім учням, батькам, хто приєднався до цієї акції.